не можна було по тому закону, якому відмінили, носити каску і маску. Чому люди одягали каску? Бо Беркут бив по голові. Тільки по голові. Коли чітко написано в законі, що не можна бити по голові. Не можна бити там Здається, нижні кінцівки. Да. В основному бити по рукам, там, по ногам, по нижнім кінцівкам, якщо людину там, якщо вона агресивна, вона не можна бити. Ну, це міжнародні норми, це вже питки. Є комітет по питкам, створений Організацією Об'єднаних Націй. Тобто, якщо б'ють лежачого, ні в які країни, це називається питка. Людина впала. Що має робити? Є кодекс поведінки, який прийнятий Організацією Об'єднаних Націй для працівників правоохоронних органів, які приймають участь в масових заходах і протестних, і мирних, і тому подібне. Якщо людина впала, перший поліцейський, чи там написано особа, яка виконує функції органів правопорядку, має надати медичну допомогу, спитати, що з вами, ви не маєте тілесних ушкоджень, визвати негайно лікарів і тому подібне. Ні, прийшли, 10 пройшлися, покопали, по голові побили. Так чому люди почали одягати каски? Значить, не бийте людей по голові і не пишіть абсолютно дурних законів. Якщо в законі чітко написано, не можна кидати шумові гранати за 2 метри до людини. Що робили? Кидали в натовп. Прямо під ноги. Під ноги. Розривалося. Кому відірвало руку, кому повредило ноги, кому фаланги, пальців і тому подібне. Не можна кидати газ постійно в натовп. Газ має вивітритись. Тоді можна кидати другий. Таке враження. От якщо ви помните, коли затримували Дікаєва в Севастополі, коли міліція в паніці, він вже давно був мертвий, а вони ще півгодини стріляли, значить, палили з усіх видів зброї. Значить, для чого? Значить, це вже було панічно. Отак, така паніка була серед працівників міліції, які вже стріляли з усього, що було під рукою, притом не розбираючи. Гумовими кулями по закону можна нижче коліна стріляти. Тільки не в коліно даже, а нижче коліно в ноги. Значить, стріляли в очі. Ну, це ж доказано, я взяв всі з лікарень, хто потрапив з травмою очей, стріляли в голову, стріляли в м'які плечі і тому подібне.